Менше кілограму. З такою вагою на світ з'явилися ось ці дітки. А зараз малеча вже грається, бігає та розповідає вірші. Марійка народилася на 26-му тижні, важила всього 730 грамів. Виходили її в обласному перинатальному центрі. Зараз дівчинці уже 5 рочків. Самий класний пладник наступає літом. Він наповнений радістю сміхом. А ось це немовля тільки-но долає свій шлях до одужання. Іванка народилася раніше строку, вагою трохи більше кілограму. Матуся ділиться, пологи пройшли складно. Під загрозою були обидва життя – її та дитини. Та наразі Іванка вже самостійно дихає та потроху йде на поправку. Я себе чувствую прекрасно. Рібиночок йде на поправочку. Набрала вес трошки. Все хорошо. Аби виходити навіть 500-грамових немовлят, докладає неабияких зусиль команда фахівців. Недоношених діток лагідно називають поспішайками. Кажуть, причина передчасних пологів різна – від надмірного хвилювання породіллі до захворювань. Після пологів поспішайок відправляють до інкубаторів. Деякий час життєві функції підтримують спеціальні апарати. Там повинен подаватися і кисень, і всілякі гази. Це дуже тяжка така відповідальна робота і персоналу, щоб дитина там знаходилась, і за дитину дихали ці апарати, билось. Все підтримується апаратами, все життєздатність дитини підтримується цією апаратурою. У регіональному перинатальному центрі врятували не одне дитяче життя. У 2019 році на світ з'явилося майже 400 недоношених немовлят. А у 2018-му народився Захарчик – всього 470 грамів. Медики кажуть, це рекордно маленька вага. Хлопчика занесли до Книги рекордів України. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».